деталі. Ну, по-перше, я хочу від імені там команди моїх проєктів, це приблизно 200 людей, які підтримують АТР, звернутися до нашого шановного президента Володимира Олександровича і сказати, що на даний момент він не тільки лакмусував в суспільстві проукраїнському, в суспільстві адекватно мислячому, з критичним мисленням, своє ставлення до Криму, припиненням фінансування, він не тільки лакмусував, а він ще підштовхнув історію того, що може з ним статися, так само, як сталося з нашим колишнім легітимним президентом, який був до президента Порошенка. Тому люди, вони мають якийсь кордон терпіння, українці дуже терплячі. Але такими своїми вчинками ви просто нас підштовхуєте до того, щоб вийти і сказати все це волелюдною компанією біля ваших стін або на Майдані. Тоді вже вам не буде що говорити про проплачені мітинги, ні капітуляції, тоді вже чітко будете розуміти, чому це стається. І взагалі придушення медійників, особливо в часи, коли йде війна і окупація Криму, це придушення, просто така, знаєш, зашморг на шиї будь-якого правителя. Тоталітарний він або вважає, що демократичний. Тому я би вас застерігла цього не робити і надалі, бо може просто до кінця бути придушена ця історія.